Як по-другому, як інакше? Коли таке в країні відбувається? Да. Ми ж за це і відставимо. Українські традиції, слова, мову. Це все йде війна за це. Ми захищаємо своє. Ну, дивіться, є такий виконавець Совка, Сковка, верніше, вибачаєте. Він, це я вважаю, один із таких наймогутніших українських реперів, який читає українською. Він через свої слова передає ту тягу, з якою прийшли до нас, ну, типу, які українські люди почули на початку війни. Це все відчувається, передається, і загалом це передається тільки через українську мову. Тому що якщо це було англійською, або російською, або ще якось, я думаю, таких особисто в мене емоцій вона б не визивала. Але зараз каже, бачить, що відбувається, і вибирає для себе щось правильніше. Я от вибрав українську мову. Хай почнуть з малого, хай почнуть читати більше українські медіа, дивитися фільми українською, слухати аудіокніжки українською. Воно так набагато легше. Не боятися чи там суржику, чи якихось графічних помилок, то таке. Воно згодом, це, якщо вони будуть це тренувати, то це як у ювеліра алмаз. Він точить, а потім вже бац і камішок.